За освітою – інженер-механік, за професією – веб-розробник, нині – снайпер. Військовослужбовець на позивний «Фокс» родом з Лисичанська. Каже, тривалий час жив у Харкові, нині боронить запорізький напрямок. Перший мій контракт був з 2016 року по 2019 в десантно-штурмових військах. Коли почалося вже повномасштабне вторгнення, з 25 лютого я долучився до ЛАВ-2 в Харкові, бо з Харкова вже майже не було можливості поїхати в Житомир до моєї бригади. Комбат, який зараз тут у нас командир, він був начальником штабу в одному з харківських батальйонів. Він перевівся на, можемо так сказати, на підвищення і з часом притягнув нас до себе. Снайперській справі Фокс вчився в інструкторів НАТО у 2017-му. Тоді фахівці з Польщі, США та Канади приїжджали до Львівської області. Чоловік каже, аби вистежити окупанта, доводиться годинами лежати в багнюці, під пекельним сонцем, під дощами або в сильний мороз. Втім, до цього звик. Гвинтівку Фоксу подарував побратим, той купляв її власним коштом. За допомогою тепловізійного прицілу на зброї не лише спостерігає за ворогом, але й знімає відео. Деякі з записів викладає в соцмережі. Найголовніша причина, чого ми ведемо відеозапис, це підтвердження ліквідації. Але витрапляються такі прикольні моменти, коли там тваринка якась підбіжить, щось ми знімемо там лисичка, зайчик. Під час спроб наступу ворог використовує розповсюджену тактику. Спочатку йде важка техніка, за нею піхота, розповідає Фокс. В нагоді, за словами чоловіка, стає західне озброєння. Навіть ця гвинтівка американська, приціл американський. Що зі стрілкового озброєння, наприклад, наш взвод укомплектований польськими автоматами «Грот». Це під калібр 5.56, ну і в порівнянні з АК, особливо, якщо ці старенькі, там 90-х років, які без обвісів, без нічого, це інший рівень взагалі. Фокс зізнається, ненависть до ворога щоразу спалахує з новою силою. Після кожної новини про зруйновані будинки цивільних триматись допомагає підтримка рідних та близьких. Це, звичайно, підтримка родини, підтримка друзів. Навіть якщо там треба, ну, бували такі випадки, коли там ми вже не вивозимо щось купити, треба якась там допомога від друзів, ми відкриваємо збір і нам за півгодини закривається. І ми купили вже машину. Кирина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.